Сьогодні спортсменів одне з 12 тренувань на тиждень. За місяць обласні всеукраїнські змагання і треба тримати себе в формі, каже Ангеліна Ломачинська. За її словами, вона дотримується спортивного режиму змалку. Постійно треба себе тримати в режимі, контролювати буквально все, що ти їси, що ти п'єш, скільки піднімаєш, скільки разів ти підходиш до штанги. Це підготовка. Такого режиму спортсменка суворо дотримувалася весь рік. Вона та Ярослав Заболотний, кажуть, розпочали підготовку до чемпіонату Європи 2018 за день після повернення з чемпіонату Європи 2017. Я готувалася на чемпіонат Європи. Для мене це був головний старт. Чемпіонат Європи з важкої атлетики у Польщі серед молоді до 23 років для Ангеліни Ломачинської та Ярослава Заболотного були другими континентальними змаганнями в їхньому житті. Їхній тренер, заслужений тренер з важкої атлетики Олег Поляков, каже, за рік спортсмени показали великий прогрес. На прошлорічному чемпіонаті вони були четвертими, вони були тільки третіми в ривку. От, і він, і вона. У них однаковий результат був. От. А цього року ми вже так планували, щоб Ангеліна виграла, а Ярослав попав в трійку. От так, як планували, так воно і сталося. На змаганнях учасники виконують дві вправи – ривок та поштовх. Ангеліна виступала в ваговій категорії 48 кілограмів, Ярослав – у 62 кілограми. Підняв 120 в ривку і 139 в поштовху. Ця сума була 260. В ривку я підняла 73 кілограми, у поштовху 87, хотіла 89, але трішки не вийшло. Хоча це для мене на тренувальній звичайна вага. Але змагання є змагання. І кураж, адреналін, суперники. Ярослав каже, до срібної медалі йому не вистачило 1 кілограма на штанзі. Там буквально всі йшли в кілограм. Перше 2 кілограми, друге 1, і я був теж на 1 від другого місця. На змаганнях це дійсно от кожен кілограм він продалівається дуже довго. Дуже велика конкуренція, особливо зараз вагові категорії змінилися, результати дуже-дуже класні, які реально можна піднімати, які треба робити. Ярослав каже, на змаганнях хвилювався за Ангеліну більше, ніж за себе. Цього разу щастя, що я перший перед нею виступав. То для мене щастя було, бо коли я після неї виступав, я вже нічого не хочу, не виступати нічого. Я так перенервую, що просто страшно. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини «Поділля Центр».